Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника ЮА «Поділля» готова розпочати інформаційний день. Сьогодні середа, 24 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. За ніч, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, в Хмельницькому патрульні виявили трьох нетверезих водіїв, сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами інспектора, люди не травмувалися. На службу 102 в обласному центрі за ніч надійшло 89 викликів. Містяни скаржилися на галас уночі, сімейні конфлікти і розпивання спиртного в громадських місцях. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 50 випадків. Це порушення правил проїзду перехрест, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрест на червоний сигнал світлофора та телефонні розмови за кермом. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 6 дітей – 4 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кг 750 грамів, найменша – 3 кг. На облаштування спортивних майданчиків у 6 хмельницьких школах взяли понад 10 мільйонів гривень з міського бюджету. Про це розповіла виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти та науки Світлана Губай. За її словами, більшість з них планують завершити до початку навчального року. На території спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 7 почали облаштовувати сучасний спортивний майданчик розміром 20 на 35 метрів, оскільки старий не відповідав санітарним нормам, каже директор закладу Алла Смертюк. Наразі встановили стовпи, частково натягли сітку та залили бетонне покриття. Міська влада виділила більше 1 мільйона 500 тисяч гривень на облаштування нового сучасного спортивного майданчика. Це буде спортивний майданчик, де будуть діти грати у волейбол, баскетбол. Обладнання буде поставлено на спортивному майданчику до початку навчального року. Ми облаштуємо територію навколо майданчика, дітям буде комфортно, гарно, будуть показувати чудові результати з фізичної культури. У процесі роботи загалом перебувають 6 спортивних майданчиків Хмельницького, які облаштовують за кошти з місцевого бюджету, каже виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти і науки Світлана Губай. За її словами, спортивні майданчики 5 шкіл, крім гімназії номер 2, планують запустити в експлуатацію до 1 вересня. У 19-й і 25-й школі майже завершено роботи, у 25-й школі буде ще одне поле облаштовуватися. Потім тривають роботи в НВК-4 і в 7-й школі. А також плануємо розпочати роботу в гімназію 1 і в гімназії номер 2. В гімназії номер 1 завтра вже будуть робити проколи, там переносити електропроводку і вже розпочинати відповідно земляні ці всі роботи. А гімназія номер 2 трошки пізніше. Сьогодні призупинять рух транспорту на вулиці Бандери у Хмельницькому. Обмеження діятиме з 9 ранку до 9 ранку 25 липня. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, призупинять рух транспорту на відрізку дороги від вулиці Зарічанської до проспекту Миру. Причина – виконання роботи із приєднання ділянки новозбудованого водопроводу на перехресті вулиць Бандери та Миколи Мазура. Сергій Буряківський додає, з 10-ї години ранку призупинять водопостачання на вулиці Бандери. Також можливі перебої холодного водопостачання мікрорайонів Виставка та Озерна. Сьогодні в Хмельницькому та області очікується можливо дощ із грозою. Температура повітря прогріється до 26 градусів, розповідає завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, 28 липня очікується підвищення температури до 29 градусів. 24 липня вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер все той же, північно-західний 3-8 метрів за секунду, і температура змін не зазнає. Впродовж наступних 4 діб місцями пройдуть короткочасні дощі, подекуди з грозою. Температура повітря суттєво не зміниться, лише в день 28-го підвищиться до 24-29 градусів тепла. Наш випуск завершено. Ми зустрінемося з вами рівно о 8-й.